Історія країни славна і велична. Русь Київська гриміла на весь світ. Багата Русь – це аксіома звична. Європа тих часів для Києва і шана й звіт. Козаччина вписала героїчні ноти. І конституцію козацьку знав Париж. Француз Боплан писав про щедрий край, турботи, свої повідав в книзі про козацьку Вись. Минулий час приніс плеяду геніїв і вчених, і революцію за волю й суверенітет. Криваві роки в нас забрали кревну, ідею нації і мову свій університет. А 30 років – дуже юні роки, наша країна юна й молода, хай будуть впевненими кроки в світ розуму, прогресу, майбуття.